в ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Тариф на проїзд в маршрутках Львова має зрости. Таку вимогу поставили міській раді приватні перевізники. Оцінили одну поїздку у 7 гривень. Натомість додатково безоплатно користуватимуться транспортом пенсіонери та інваліди третьої групи. У міськраді розповідають, економічно обґрунтований тариф становить навіть не 7, а майже 9 гривень. Цю різницю перевізникам планують повертати. Відшкодовуватимуть також і за проїзд пільгових категорій пасажирів. Автоперевізникам 61 мільйон 313 тисяч. Заплановано на 2019 рік. Попередньо їх має вистачити. Якщо не буде вистачати, розрахунки покажуть, що треба додати. Ми в минулому році зверталися до депутатів, показували розрахунки, воно додавало кошти. До того ж, запевняють у міськраді, із підняттям тарифу зросте і якість перевезень. Місцяни у такі обіцянки вже не вірять. Ліки подорожчали, все подорожчало. Телефон викликати лікаря теж подорожчав. Вони що, зовсім знахабніли? Вони ж там бісяться з жиру всі. Що все погано для простих людей. Звісно, зажерно, як для Львова. Остаточне рішення стосовно підняття тарифу мають ухвалити на засіданні виконкому міської ради у п'ятницю. Нагадаємо, вартість проїзду у міських маршрутках зростала в останнє у грудні 2017-го. Тоді відбулось здорожчання 4 до 5 гривень. Сьогодні у Львові попрощались із оунівцем Омеляном Ковалем. Легендарний соратник Степана Бандери помер напередодні 19 січня. У лютому йому мало б виповнитись 99 років. По обіді у соборі Святого Юра відбувся чин прощання із відомим діячем. Поховали Омеляна Коваля на Личаківському цвинтарі, попрощалися із патріотом рідні, друзі та послідовники націоналіста. За життя Омелян Коваль був активним учасником ОУН. Свого часу брав участь у проголошенні акту відновлення української держави, був арештований німецькими окупантами, потрапив до концтабору Аушвіц. Після війни Коваль мешкав у Бельгії, очолював різні українські організації за кордоном, був головою Світового конгресу українців. Після проголошення незалежності оунівець отримав українське громадянство, разом із дружиною мешкав у Львові. Його мета була, скажімо, відзискати українську незалежну і самостійну державу, соборну державу. Так що він ціле своє життя присвятив для цього і мав на цьому шляху надзвичайно вірну і сильну дружину. На Львівщині у пацієнта діагностували правець. Це другий випадок захворювання в області за останні 10 років. 28-річного мешканця села Чишки Пустомитівського району ще 14 січня шпиталізували до Львівської обласної клінічної лікарні. За словами медиків, молодий чоловік досі у важкому стані в реанімації. Лікарі розповідають, напередодні пацієнт впав, розбив голову. Через відкриті рани інфекція і потрапила в організм. Зараз роблять усе можливе, аби врятувати хворого, адже щеплення він не мав. Медики нагадують мешканцям, заразитися правцем можна, якщо бруд потрапить у рану чи поріз або від укусу інфікованої тварини. Хвороба супроводжується судомами, відчувається загальна слабкість. Під час контакту з хворою людиною вірус не передається. Єдина можливість вберегтися від недуги – зробити щеплення, у першу чергу дітям. Вакцинуватися у лікарнях можна безкоштовно. В плановому порядку захист від правця починається з 2-місячного віку. Треба повторно вводити цей анатоксин правцевий. 18 місяців, потім 6 років, 16 років і надалі стільки, скільки людина живе, раз в 10 років. Захворювання, ну, по-перше, має летальність 40%, по-друге, воно дуже важко перебігає, може бути важкі ускладнення. Антикорупційний суд повинен розпочати розгляд справ уже навесні. Про це повідомив представник Світового банку Давід Бернштейн, який перебуває у Львові. Закордонний експерт зазначив, паралельно із процесом відбору кандидатів затверджують приміщення для новоствореного суду, триває пошук фахівців, адміністраторів та обслуговуючого персоналу. Вибір суддів, сам процес відбору повинен завершитися до виборів президента у березні. Отже, перші 35 суддів повинні бути призначені президентом в березні. Саме на антикорупційний суд покладають надії детективи НАБУ. Зокрема, директор Львівського територіального управління зазначив, представники Антикорупційного бюро України розслідують 630 кримінальних справ, 150 осіб повідомили про підозру, натомість скількох покарали. Статистика доведених до логічного кінця проваджень невтішна. Тарас Лопушанський каже, поки розглядають справи високопосадовців, депутатів, правоохоронців вищого рівня у районі,
районних судах. А відтак є низка випадків, коли 25 місяців доводиться чекати розгляду справи по суті. Судді антикорупційного суду, Вищого антикорупційного суду будуть розглядати справи, які розслідувало виключно Національне антикорупційне бюро України. Іншої роботи у них не буде, тому у них буде і фізична можливість швидко винести справедливі законні вироки. Свята завершились. У Львові демонтували головну ялинку. Біля зеленої хвойної сьогодні порились працівники ЛКП «Львівсвітло» та комунальники ЛКП «Зелений Львів». Спочатку робітники зняли усю святкову ілюмінацію, а це понад кілометр гірлянд. Після обіду ж почали демонтаж креслення. З 20-метрової хвойної комунальники зрізали гілля, дрібні гілки дробили у спеціальній установці прямісінько на площі перед оперним. За попередніми підрахунками, демонтаж ялинки обійшлося місту у понад 12 тисяч гривень. Ялинку вирішили не викидати, її утилізували. Тирсу, яку подробили, транспортували у ЛКП «Зелений Львів», що на вулиці Замарстинівській. Хвойною планують опалювати місцеві теплиці. Щоправда, надовго деревини не вистачить, лише на 2 дні. Тим часом комунальники закликають мешканців теж приносити свої ялинки на утилізацію. 25 січня і 26 січня будуть виставлені наші автомобілі ЛКП «Зелений Львів» по місцях вже визначених в кожному районі. Ми будемо приймати також ялинки з 11 до 3 години дня. Ми все одно їх доробимо і використаємо для опалення. Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж», і про них традиційно розповість Віталій Ковало. Привіт! Привіт, Христина. Слухай, а ти знала, що спати на животі не так вже й корисно? Ну, я знаю протилежне, особливо, якщо відчуваєш дискомфорт. Слухай, вченим видніше, дивись. Повертайтесь на спину. Лікарі з американської клініки Mayo з'ясували, як не варто спати, щоб бути здоровим. Як з'ясувалося, найбільш шкідлива поза для сну – на животі. Фахівці провели чимало тестів і визначили, якщо полюбляєте дрімати до лілиць, можете страждати від болю у спині. А також це може спричинити напругу в шиї, суглобах та поколювання в кінцівках. Пес, який обожнює обійматися. Золотистий ретривер на ім'я Лубутіна має звичку обіймати перехожих у Нью-Йорку. А все тому, що її власник, коли привчав Лубі до команди сидіти, піднімав хвоста за передні лапи. Згодом ретривер почав притискатися до господаря і тепер має таке потішне хобі. Щастить нью-йоркцям! От йдеш змучений після роботи, а тебе обіймає милий песик. І на душі одразу тепліше. Загрозлива краса. Рятувальники показали, як штучно створюють лавини у швейцарських Альпах. Аби через значну кількість опадів снігова хвиля не спричинила лиха, її створюють навмисно і контролюють. Для цього вертольотами доправляють на вершину вибухівку і підривають. Мить, коли величезний білий потік мчить згори, спіймали на відео. Христино, а ти, до речі, знаєш, за якої товщини снігу може утворюватися лавина? Ну, 1 метр, 2. Ну, метр – це дуже серйозно, це найвищий 5-й рівень небезпеки, а лавина на горі може утворюватися навіть за 15-сантиметрового шару снігу. Отак. Треба бути обережним на схилах. Дякую тобі, Віталію, а ми продовжимо. Наші сили безмежні. З таким гаслом сьогодні Богдан Чіпак, львів'янин, який декілька років тому зламав хребет, встановив рекорд України. Відтискався на кулаках за 30 секунд. Це вже не перше досягнення чоловіка. У доробку спортсмена ще 2 рекорди України з відтискання. Щоправда, на долонях. Раз, два, старт! Декілька років тому рекордсмен отримав забій спинного мозку, перелом хребта та першу групу інвалідності. Тоді лікарі боялись прогнозувати, чи він узагалі зведеться на ноги. Тож сьогодні чоловік вирішив продемонструвати, чого досягнув він і чого може досягти будь-хто інший. Хочемо донести, що ми є сильна нація. Нас не зламати, просто себе знайти. Кожна людина може себе розвивати і може бути великою-великою. Часом, аби бути великим-великим, розповідає Богдан, планує стати паралімпійцем. А поки один за одним встановлює рекорди. Я думаю, що цей рекорд є, напевно,
одним з таких, на які можуть звернути увагу і в Книзі рекордів Гіннеса. За новим досягненням спостерігали й школярі. Вони у захопленні. Людина вірила в себе, вона зробила це, і це достойне уваги. Головне вірити в себе, і всі рекорди можна побити. Людина насправді з такою великою травмою змогла не здатися і перемогти просто всім. Це мало кому вдається. Організатори ж додають, основна мета встановлення рекорду, аби громадськість звертала увагу на проблеми людей з інвалідністю. Бачимо, що люди з особливими потребами, які пересуваються на візках, які там незрячі, в них насправді складне життя, обмежене. Нам це важко зрозуміти, щоб і міняти, скажімо так, ситуацію в наших містах, щоб вона була комфортною для людей з особливими потребами. Рекордсмен своє звершення присвятив Оксані Потимко, що є виконавчим директором спілки інвалідів УСІ. Наталія Нечай, Павло Замрій, програма «Очі». Він присвятив свій рекорд Оксані Потимко. Вона ж у свою чергу присвячує всю свою діяльність людям з інвалідністю. І цього разу жінка організувала мюзикл «Казка на білих лапках». Відтак зуміло об'єднати на одній сцені зірок львівської естради і незрячих дітей. Відіграли його у палаці імені Гната Хоткевича. І хоча інклюзивні заходи в місті проводять вже не вперше, втім цього разу у представленні задіяли 17 незрячих дітей зі всіх регіонів України. Колядки і щедрівки від тих, хто не бачить, але відчуває далі у сюжеті. Тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший, я не гроші допомога. Перед виходом на сцену діти розспівуються відомою щедрівкою. Дехто хвилюється, бо виступатиме вперше. Тож відволікаються артисти думками про хороше. Якісь поїздки, якісь табори, якісь смішні речі, сміюсь. Мені легше стає. Я трохи хвилююся, але я теж згадую щось приємне. Натомість для Івана з Рівненщини виступати перед великою залою лише в задоволення. Розповідає, що найголовніше, аби поводир у виставі «Це янголятка», які виводять дітей на сцену, поставив його у правильному напрямку. А далі? Мене зразу виділяється адреналін. Треба просто привикнути, вийти на сцену і трохи задуматися, і в тебе зразу виділиться адреналін, і потім ти будеш, і потім в тебе в думках, що ти зможеш це зробити. Тежуть теслі осені броса, стелиться сніжиста путь. За сценарієм багата львівська родина із дітьми святкує Різдво. Газдиня, а це Оксана Муха, заправляє праздником. Дякую. А підспівує із незрячими дітками соліст пікардійської терції. Вони є звичайні діти. Наприклад, вони зовсім не люблять, щоб їх жаліли. Абсолютно. Навпаки, чим більше ти якось так з ними строгіше, тим їм більше це подобається. Талановиті чада колядують лункими голосами, доповнюють мюзикл віршами і супроводжують все це найрізноманітнішими музичними інструментами. Відточували навики із тими дітьми, які живуть у віддалених областях, скайпом. Лише сьогодні провели генеральну спільну репетицію. Знайшли друзів і навіть перейняли звички. Коли я вперше приїхала на нову, то я почала українською говорити, тому що мені сподобалась ваша мова. І ви так гарно на неї говорите. І мені в другий раз, і в третій раз я по ці всі дні, по ці всі роки, вже 2 роки розмовляю українською. Постановку зорганізували, аби якомога частіше залучати дітей із фізичними вадами до мистецького життя. Адже, як зазначає організатор, незрячі діти мають неабиякі артистичні таланти. Варто лише зробити для них сприятливі умови. Мікрофони стоять не на стійках, бо незряча дитина не зможе скористатися, вона не розуміє, де стійка. Їй мікрофон потрібно дати в ручку. Ми відпрацьовували цей момент. Ми відпрацьовували момент, як правильно кланятися, як помахати ручкою. Ми відпрацьовували момент посмішок. «Казку на білих лапках» планують показати у різних регіонах України, а під час гастролей залучити до проекту й інших незрячих дітей. Марина Петеляк, Богдан Павлечко, програма «Очі». Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому західному і на все добре.